потім прикрасити сам цей наш фонтан, який був неодноразово предметом висміювання. Ми зараз хочемо трошки йому якогось інакшого сенсу надати. Все-таки людей трошки від політики відвернути, щоб не тільки асоціювалося з висміюванням, там, яйця чи ще щось. Робити зовсім протилежний імідж йому. Ну і фактично це досить красива прикраса святкового міста. Досить гарно воно вписується в композицію саму площі.